Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Чудова можливість сьогодні пороздумати над Словом Божим. А хочу запросити вас, щоб ми повернулися в наших спогадах і в думках до того часу, коли Ісус Христос воскрес. Не дивлячись на те, що сьогодні ми згадуємо смерть Господа нашого Ісуса Христа, але такий епізод із життя нашого Господа, це коли після Воскресіння учні Його йшли і по дорозі в Емаус, а вони мали зустріч з Ісусом Христом. Іван від Луки, 24 розділ, з 13 вірша і нижче. Та ось двоє з них йшли того ж дня в село, зване Емаус, близько 7 миль від Єрусалиму. І розмовляли між собою про все, що сталося. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Але їм не дано було, щоб вони пізнали Його. Ісус запитав їх, про що ви, ідучи, обмірковуєте між собою, чому такі сумні? Один з них, Клеопа на ім'я, відповів, кажучи, «Невже ти один з прибулих у Єрусалим не знаєш, що сталося в ньому в ці дні?» А він запитав їх, що таке? Вони ж розказали йому про Ісуса Назарянина, котрий був пророк, сильний в ділі і слові перед Богом і всім народом. І як первосвященники і старішини видали його для усудження на смерть і розп'яли його». А ми надіялись, що він є той, що має визволити Ізраїль. До того ж, оце вже третій день, як все це сталося. Крім того, деякі жінки наші здивували нас. Вони прийшли до гробу та не знайшли його тіла. Повернулися і розповіли нам, що бачили з'явлення ангелів, які сказали їм, що він живий. І деякі з тих, що були з нами, пішли до гробу і знайшли так, як розповіли жінки, але його не бачили. А він сказав їм, «О, немудрі і задубілі серцем, щоб повірити всьому тому, про що пророки сповіщали. Чи не так треба було Христові постраждати і ввійти в славу свою?» І почавши від Мойсея та всіх пророків, він виясняв їм все сказане в писаннях про нього. Коли вони наблизились до селища, до села, до якого йшли, він вдавав, ніби хоче йти далі. А вони стримували його, кажучи, «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, та й день уже закінчується». І він увійшов, щоб залишитись з ними. І коли він сидів з ними за столом, то взяв хліб, поблагословив, розломав і подав їм. Тоді очі їхні відкрились, і вони пізнали його, але він став для них невидимий. І вони говорили один одному, чи не палали серця наші в нас, коли він говорив з нами по дорозі, виясняючи Писання. І вставши з тієї години, вони повернулися в Єрусалим, знайшли 11 зібраних разом, що були з ними». І так, така історія коротенька, яка говорить про учнів, які розчаровані йшли, зустріли Ісуса. Він їх докорив, але в момент вечері в них щось спрацювало. Вони зрозуміли, що з ними розмовляв Ісус. Уже був випадок, коли щось було схоже. Що саме? Коли вони наближались, він вдавав, ніби хоче йти далі. Я згадую ще один епізод, коли щось схоже відбувалось. Учні пливли в лодці, євангелист Марко писує цю історію, і йде по воді Ісус. Вони спочатку не впізнали, тоді вже впізнали його, а Ісус вдавав вигляд, ніби хоче йти далі. Вони почали кликати до нього, звати його, і він вернувся. Я хочу більше звернути увагу ось на цей момент, коли учні, не знаю чому, навіть не знаючи ще до цього,
в цей час, що це Ісус, вони почали просити, щоб Він залишився з ними. «Зостанься з нами», 29-й вірш, «бо вже вечоріє, та й день уже закінчується». Дорогі друзі, символічні дуже слова. Історія людства наближається до свого завершення. Вже вечоріє, і день закінчується. Все навколо нас свідчить про те, що останній час. Все свідчить про те в природі, в людях, в політиці, в міжнародних відносинах з усіх сторін. Свідчить про те, що день доходить кінця. Історія людства наближається до кульмінації, коли прийде Господь вдруге на землю. Святе Письмо чітко характеризує людей, які будуть жити перед пришестям Господнім. І ми можемо побачити, ця характеристика повністю відповідає нашому поколінню. Про неї ми читаємо Тимофію, апостол Павло писав і застерігав. Він каже, третій розділ, друге послання Тимофія з першого вірша. «Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, непобожні, нелюблячі, непримиримі, обмовні, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, напищені, люблячи більше розкоші, ніж Бога, які мають вигляд побожності, а своїм життям відреклися від неї. Від таких відвертайся». Дуже обширна характеристика людей, які, ми бачимо, відповідається характеристику людям, які живуть в наш час, сьогодні. Інколи якісь моменти можуть притаманні і нам бути, бо це притаманно нашій гріховній природі. Проте я ось читаю і такий певний образ сучасної людини. Багато в чому, принаймні. І це має свідчити нам, так як він свідчив апостол Павло Тимофію, знай же, що в останні дні. А що за останні дні? Оце тоді, коли вечоріє вже. Коли час, як написано в Матвія, Ісус каже, при дверях. Коли скоро відкриє двері Господь і прийде до нас. Також ми читаємо про стан церкви, який свідкує про те, що час близький. Відступ від віри, охолодження любові. Господь нагадував про це Луки, 18 розділ, 8 вірш, друга частинка вірша. «Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі?» Але сьогодні так багато віруючих. Але він говорить, чи знайде оцю справжню, живу віру. Він бачив, що в останній час у багатьох його дітей послабне віра. А скажіть, а сьогодні як багато християн, в яких послабла віра? Слабка віра. Її практично не видно. Вона мало проявляється в практичному, повсякденному житті. Так багато байдужості, пасивності, багато теплоти. Мені байдуже, а мене це не цікавить, бо мене цікавить тільки мої інтереси якісь. І це теж отакий стан, стан Лаодикійської церкви, стан теплоти, байдужості, ні холодний, ні гарячий. Коли знаходжу в серце місце для всього по чуть-чуть. І Богу, і світу, і гріху, і ще чомусь. Всього по чуть-чуть, нема посвяти. Син людський, коли прийде вдруге, чи знайде віру на землі? Багато немочі, яка свідкує про те, що ми живемо в останній час, і по церкві це теж видно. Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 12 вірш. «І через збільшення беззаконня в багатьох охолоне любов». Ще один фактор – охолоне любов.
любов до Бога, любов один до одного, любов між людьми. Ми бачимо, як багато байдужості, байдужість. Коли мене не переймає те, що навколо мене, мене не переймає чуже горе, мене не переймає те, що відбувається в житті брата чи сестри, чи сусіда мого, мені байдуже. Збільшується беззаконня, і воно схолоджує любов. Господь хоче, щоб в нас горіли серця, щоб в нас горіла любов. І Він, власне, є джерело любові. Якщо ми живемо, і в нас є в серці ця жива віра, то буде і любов. Але натомість ми бачимо в багатьох-багатьох ситуаціях мало віри і мало любові. Зостанься з нами. Таке бажання висловили учні, коли йшли з Ісусом, навіть ще не розуміючи, що це Господь. Як хочеться, подібно двом учням, взятись міцно за Ісуса і сказати: «Зостанься з нами, ти потрібен нам. Зостанься, бо без тебе ми ніщо. Зостанься, бо ми не можемо звершувати служіння тобі без тебе. Зостанься, тому що наші знання, догматики, його мілетики і чогось іншого, може дуже важливо, без Ісуса не має значення. Ми можемо багато форми зробити, багато шуму зробити, багато зовнішніх проявів, але без духовного змісту, без особистості Ісуса Христа воно не має змісту, воно не має сили. І як отут було сказано, які мають вигляд побожності. Вигляд побожності. Тобто зовні, що ви хочете від мене? Що я не так зробив? Ніби зовні все хорошо, а своїм життям відреклися. Відреклися від живої віри, відреклися від Бога. В книзі Об'явлення було таке зауваження від Господа. Правдиве. Ти носиш ім'я, ніби живий, але ти мертвий. Ім'я ношу, зовнішню оболочку маю. І ось вам ознака останнього часу, коли церква стає світською, а світ стає релігійним. Коли ми, як церква, наша місія нести в цей світ Євангеліє, нести Слово Боже, проповідувати про Ісуса, який реально змінює життя. А часто так відбувається, не ми змінюємо, а світ змінює нас. Занадто світ впливає на нас. Занадто ми піддаємося, відкриваємося, щоб світ війшов в моє життя. Хай Господь допоможе, щоб ми, як учні, хотіли і просили: Господи, зостанься з нами. Колись від Ісуса відійшла велика частина учнів. Розчарувались, не зрозуміли, не сподобалось їм те, що Ісус проповідував. І Ісус задав питання до тих, хто залишились з ними: а ви не хочете мене залишити також? На що учні сказали йому, Євангеліє від Іоанна, 6 розділ, 68 вірш: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного. Чудова відповідь. Господи, до кого нам іти, як не до тебе? І дійсно, правда в тому, що ми можемо бігти за вигаданими богами, за ідолами, за ще чимось, за багатством, за марнотою, за різними примарами. А тоді з пустим серцем залишаємося. Господи, до кого нам іти? У тебе, тільки в тебе слова вічного життя. Ісус колись засвідчив і сказав, Іоанн записав ці слова: «Я є дорога і правда і життя. До Бога не приходить ніхто, як тільки через мене». Тому коли він був з учнями, вони не мали ні в чому недостатку. В них все було. І сьогодні все є в тих, хто з Господом. Хто близько з ним, хто близький, хто тримається за Господа. Погано те, що у наш час дуже багато формального християнства.
коли ми не цінуємо самим Господом, коли є багато зовнішніх проявів. Ну я ж в неділю в церкву приходжу, чи там ще щось роблю, я жертвую гроші, чи щось інше. Да, це добре. І це теж потрібно робити. Проте багато зовнішнього, а внутрішнього мало. Мало по суті. А Господь хоче, як Він сказав колись, Бог дивиться на серце, а людина дивиться на лице. Бог дивиться, що наповнює тебе. Бог дивиться мотивацію твою, чому ти служиш. Чому ти й прийшов сьогодні в церкву. Чому ти ще щось робиш. Чому ти робиш навіть для Господа. А ви знаєте, що можна навіть для Господа речі робити, служіння звершувати абсолютно з неправильних мотивів. І Господь дивиться, що в серці. Нам потрібен Господь. Нам потрібен Він як особистість. І про це і Діма нагадував у першій проповіді, що без Ісуса Христа нічого немає змісту. Зостанься з нами. Збільши у нас віру, учні теж у свій час просили, щоб вона збереглась до другого приходу Ісуса. І колись прийде час, і ми скажемо, як Ісаія, пророк, 25 розділ Ісаії, 9 вірш. «Вот Бог, вот Он, Бог наш, на Нього ми уповали, Он спас нас». Ми це зараз можемо сказати, і ми це скажемо тоді, коли ми Його побачимо, коли Він прийде вдруге. «Зостанься з нами і збільши у нас любов». І ми читаємо, і Він залишився з ними. Коли ми просимо, Господь відповідає. І коли ми хочемо бути з Ним, і дійсно наші серця, як в учнів, як вони кажуть, чи не горіли серця наші? Коли ми в спілкуванні з Богом, коли ми перебуваємо в Слові, в живих взаємовідносинах з Богом, наше серце горить. Наше серце переживає щось особливе. Як часто, коли ми поклоняємося Господу в церкві чи вдома. І коли це не формально, а дійсно по-справжньому. Наше серце горить. Воно не може бути спокійним. Воно не може просто бути, ну, просто так. Багато людей, які втратили на якомусь етапі свого духовного життя, втратили оці близькі взаємовідносини з Богом, я неодноразово чув. Мене запитували, як мені вернути отой час, коли в мене горіло все. Отой час, коли моє серце горіло від спілкувань з Богом, а зараз нема. Ну це не проблема Божа, це моя проблема. Це не в тому, що Господь змінився, я змінився. Це щось схоже, як ми кажемо, знаєте, захід сонця. Але це ж неправда. Сонце на місці, земля повернулась від сонця. І хоч ми й кажемо, сонце зайшло, але не сонце зайшло, а земля зайшла від сонця. Частіше всього, не Бог нас залишає, а ми залишаємо Бога. Ми від Нього розвертаємося. І Він залишився з ними. І там в книзі Об'явлення, в 3 розділі, 20 віршом написано, оце послання до теплої церкви, до Лаодикійської церкви. І там сказано, і якщо ти відкриєш, стукає Господь, якщо ти хто відкриє двері, я що зроблю? Війду. Якщо ми запрошуємо, Господь прийде. Якщо ми хочемо бути з Ним, Він буде з нами. Проблема в тому, що ми, як Лаодикійська церква, часто робимо так, що в серці пусто. І Господь стоїть ззовні і стукає до мене. Зверніть увагу, Він, Об'явлення 3.20, ось стою біля дверей і стукаю. І хто відчинить двері, я війду до нього, буду вечеряти з ним, він зі мною. Ці слова були сказані до церкви. Не сказані до невіруючих людей, а вони до церкви. До церкви, яка витіснила Господа. Яка зробила так, що йому там місця нема, формальне християнство. І він попередив, каже, якщо буде так, якщо буде так продовжуватися, то я виплюну тебе з уст моїх. Ти не будеш в моїй присутності. І тут у мене конфлікт в моєму розумінні. То чи можу я себе і своє християнське життя довести до того, що Господь скаже, я тебе виплюну? Можу. Спустошити духовне життя можна.
і він залишився з ними. Ми щасливі від того, що він чує і залишається з нами. Якщо ми щиро просимо, якщо наші серця ще здатні горіти в його присутності, він завжди залишається з нами. Ви знаєте, ще раз хочу завершити тим, що навколо нас світ весь кричить, що вже вечоріє і день закінчується. Я хочу, щоб ми просто частіше про це думали, частіше про це молились. Про що саме? Про те, щоб нас не страшило, а радувало наближення Дня Господнього. Тому що ми очікуємо з вами приходу Спасителя, свого Господа, а не приходу страшного судді. Якщо когось надто бентежить, або навіть трошки цей день приходу Господа хвилює, страшить, вам потрібно покаятись, вам потрібно прийняти Господа в своє серце і жити з миром в серці, з очікуванням Господа. Але те, що відбувається навколо нас, те, що є різні признаки, і, зокрема, є й інші, але які ми згадали, вони мають нам свідчити. Будь бадьорий, не спи духовно, будь бадьорий для того, щоб бути готовим не пропустити той день, не проспати. Адже притча про 10 дівчат говорить, що будуть ті, хто просплять цей час. Нехай Господь благословить нас бадьорістю. Нехай Господь благословить нас, щоб ми були уважні, дивлячись в себе і навколо себе. Щоб ми очищались, щоб ми переживали цей процес освячення в своєму житті. І, зокрема, і сьогодні, коли ми згадуємо вечерю Господню, подякуємо Господу за те, що Він звершив для нас. І скажемо: Господи, гряди, ми чекаємо Тебе. Амінь.